Обстріляли Чернець, повалили паркан, встановили нічну варту. Сьогодні мешканці одного з мікрорайонів столиці, які протестують проти будівництва Римо-католицького храму, перейшли до силового методу оборони. Є вже навіть поранені. Пристрасті там вирують і досі. На місці перебуває наш кореспондент Іван Гребенюк, і зараз він з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаю. Який результат земельних баталій і чи буде продовження? Доброго вечора. Про результат можу сказати просто зараз. Паркан повалений. Наразі його охороняють зі боку забудовників охоронці з їхнього боку і правоохоронці вже з боку мешканців. Вони слідкують за тим, щоб тут був громадський порядок. Ну і також маємо на місці події зараз кілька десятків мешканців прилеглих будинків. Вони тут будуть стояти до самого ранку, аби забудовники не почали знову встановлювати паркан. Те, що тут відбувалося кілька годин тому, може нагадувало справжні воєнні дії, мирний мітинг проти забудови біля будинків на оболоні. Будівництво біля них Римо-католицької церкви переріс у справжню сутичку. Люди почали ламати паркан, церковники не могли їм протистояти. Ну і плюс не могли протистояти правоохоронці. Їх виявилося замало, адже ніхто не очікував те, що ситуація набере такого масштабу. Далі без коментарів. Ну, окрім всього, ситуація, яка тут відбувається, може загрожувати міжнародним скандалом. Учора ввечері під час традиційного молебню на місці забудови постраждали дві монахині. Як виявилось згодом, по них хтось стріляв із пневматичної зброї. Хто саме, наразі з'ясовують правоохоронці. Ну, чому саме міжнародний скандал? Тому що одна з монахинь виявилась громадянкою Польщі. Далі прошу її пряму мову. Ну, я стала так, як тепер, молилася з всіма людьми, повернулася в сторону, там ми з боку стояли, і з тамтої сторони полетіло, я не знаю що, бо я почула сильний біль і кровотечу зразу. Сьогодні я була на експертизі в міліції, також підтвердили, що була зброя. Правоохоронці також по закінченню сутички намагалися затримати, на їхній погляд, провокаторів акція, але люди продовжували боронити своїх людей, ну і правоохоронцям, в принципі, не вдалося. Все, що їм вдалося, це зібрати покази людей. Ну, я, наскільки відомо, є певні заяви з боку і забудовників, і мешканців будинку. Буде тривати слідство. Окрім усього, ми маємо реакцію також прокуратури на даний момент. Ситуація, яка склалася навколо забудови Римо-католицького храму на оболоні, триває тут ще з 2004 року. Ну і прокуратурі кажуть, що забудовники мають усі відповідні дозволи і документи на будівництво храму, у що не вірять і продовжують не вірити мешканці будинку. Ну, вони все ж таки домоглися свого, адже будівництво після того, як завалили паркан, тут припинилося. Прокуратура буде проводити додаткову перевірку. Прошу пряму мову. На той час порушень не було встановлено. Враховуючи дану ситуацію, яка виникла з приводу будівництва цього храму, прокуратура району повторно ініційована детально проведення перевірки на даний час всіх дозвільних документів щодо цього. При цьому ініційоване питання щодо проведення громадських слухань. Ну і наостанок, завтра мешканці будинку і представники забудовнику будуть уже з'ясовувати свої стосунки начебто мирним шляхом у Київській міській держадміністрації, де будуть зустрічатися з керівництвом Києва і обговорювати ситуацію, що склалася.